Чому ми робимо те, що нам не подобається? Через що продовжуємо це робити і як з цим боротися? Незалежно від віку, є речі, які робити не подобається. Наприклад, робити домашку, ходити на роботу, мити посуд, прибирати житло і ще багато інших речей, які, наприклад, ви можете написати в коментарях. Тож, чому ми це все робимо? Я, наприклад, не хотів робити домашку, бо обожнював сидіти за комп'ютером. Але все ж були фактори, які мене змушували її робити. Перший фактор – це сторонній тиск. Зазвичай батьки просто беруть і змушують тебе робити домашнє завдання. Часто ставлять ультиматум – спочатку домашка, а потім комп. Другий фактор – інтерес. Коли тобі дійсно цікаво щось зробити, розібратися в цьому. Всі ми різні, і в кожного були свої улюблені предмети або завдання. Я, наприклад, любив писати якісь твори на якусь задану тему. І третій фактор – це страх. Пам'ятаю ці чудові моменти, коли приходиш зі школи, відкриваєш щоденник, бачиш, що завтра 7 уроків, на кожен урок треба зробити домашку. Закриваєш щоденник і просто йдеш, граєш в комп. Коли батьки питають, чи зробив ти домашнє завдання, ти кажеш «Так, все чітко» або «Нічого не задавали». Це часто прокатувало, бо батькам після роботи не завжди було до того, щоб перевірити моє домашнє завдання, і вони вірили на слово. Після цього я радісно грав в компік, і тільки коли лягав спати, мене не покидала думка про те, що якщо я не встигну завтра до початку уроків робити домашку, і не дай Бог отримаю 2 бали, батьки дізнаються, що я їх обманув. Ось саме під тиском цього страху більшість з нас робили домашку перед початком уроків, іноді навіть до того моменту, як тебе почнуть спрашувати на перевірку готовності дати відповідь або розказати вірш, і таке було. Тож зовнішній тиск, інтерес та страх – це одні з основних, але не всі фактори, які спонукають нас щось зробити. І часто між собою вони навіть поєднані. На прикладі цієї історії мені подобається сидіти за комп'ютером, це мій інтерес. Батьки змушують мене робити уроки, а потім сидіти за комп'ютером, це зовнішній тиск. І якщо вони дізнаються, що я не роблю уроки, то я не зможу грати в комп'ютер. Це страх, не отримати те, що хочеш. Це може здатися не такою великою проблемою на цьому прикладі, але це просто зменшена модель тих проблем, які турбують нас прямо зараз. Я просто задам питання. Після навчання, куди ти повинен піти? Навіть в самому питанні вже є фактор зовнішнього тиску. В тебе ще нема роботи, а ти вже комусь повинен кудись піти. Це ж абсурд. Але більшість людей йде на роботу саме через це. На тебе тиснуть родичі. І взагалі це наче нав'язано суспільством. І ти просто йдеш на роботу, щоб від тебе відчепилися. В цей час по всьому інтернету успішний успіх. У них у всіх свої квартири, машини, не знаю, їм по 20 років. Ти просто думаєш, що зі мною не так. Рано чи пізно тобі закортить жити окремо. І коли ти це спробуєш, ти зрозумієш, що щоб підтримувати це, тобі необхідно дуже багато грошей. Оренда, їжа, розваги, медицина. На це все потрібно реально багато грошей. І саме для цього ти повинен ходити на роботу. А тепер уяви, скільки тобі ще років працювати до пенсії. Додай сюди ще купу повсякденних справ, які тобі буде потрібно просто робити. І все, ходити на роботу більше не хочеться, але все ж приходиться. Тож, як з цим боротися? Якщо ви молодий, зараз навчаєтесь або вже закінчили навчання і маєте багато вільного часу, постійно пробуйте щось нове. В першу чергу ви повинні знайти саме те заняття, яке зможете робити кожен день. Не просто робити, а щоб воно було вам цікаве, близьке до серця. І повір, рано чи пізно ти це знайдеш. І абсолютно будь-яку навичку можна монетизувати. Або знайти роботу саме в тій сфері, яка вас цікавить, і розвиватися в ній. Якщо ти вже працюєш і сильно залежиш від роботи, принцип схожий. Але велика різниця полягає в наявності часу. Я прожив ці відчуття і розумію, що ні сил, ні бажання після роботи залишатись не буде. Спробуй весь свій вільний час, вихідні, наприклад,
витрачати на пошук тієї справи, якою хочеш займатися. І займайся нею. Може, в тебе вже є хобі? Спробуй якось монетизувати його. З часом ти зможеш масштабуватись. Це стане не просто роботою, а вже справою твого життя. І бажання покращувати та працювати над цим буде тільки зростати. Проблема в тому, що люди люблять, коли все швидко, просто пада з неба. В дитинстві я завжди думав, що коли виросту, буду успішним. Просто буду і все. І от я виріс. І що тепер? Дива не сталося. І якщо у твоєї родини прізвище не Міндіч, гра буде складною. Це хардкор. І чим раніше ти зрозумієш, чого ти хочеш від життя, чим ти хочеш займатися, що тобі подобається, тим простіше тобі буде жити. Дякую, що додивився до кінця. Пиши в коментарях, чи допомогло тобі моє відео. Обов'язково підпишись та постав лайк. До зустрічі!